Зоопарку чекають поповнення від даурських журавлів та чорних лебедів. Журавлі Борисфен та Ольвія разом близько 23 років. Зараз пара висиджує одне яйце. Вона починає вигрівати з першого яйця. Зазвичай до двох яєць, максимум три яйця. Два яйця – це у них стандарт. Самка лебедя висиджує 5 яєць. На яйця сіла 17 березня. За місяць чекають молодняк. Самка чомусь надумала гніздитися на відкритій території, хоча є на острівцях гнізда, гніздові будиночки. Їй сподобалися залишки листя, які ми залишали ще восени. Самець продовжує носити гніздовий матеріал, як не дивно. Підбирає будь-які камінці, залишки гілочок зламаних, все підносить потроху і навколо неї складає. Під час карантину працівники зоопарку знімають та викладають на свою сторінку у Фейсбуці відео про життя тварин. Оновлюють раз у два дні. Зоопарк фінансується за рахунок продажу квитків та з міського бюджету. Через відсутність відвідувачів грошовий фонд зоопарку не поповнюється. В середньому, щоб купити корм, сплатити зарплатню та комунальні платежі, треба 125 тисяч гривень в день. Заощаджень, накопичених за попередній сезон, має вистачити до кінця квітня, говорить директор зоопарку Володимир Топчий. Ведення домашнього господарства – це все за рахунок тих грошей, які ми заробляємо самостійно. Без них ми не можемо ні пофарбувати, ні відремонтувати. Для цього всього треба заробити гроші самостійно. Місто нам допомагає. Сплачує зараз і за корм, і зарплатню, і комунальні платежі. Частково ми це робимо, частково місто. Заступниця завідуючого відділом орнітології Олена Олейник та доглядачка за тваринами Тетяна Курнікова живуть в Корабельному районі міста. На роботу їздять разом. Розповідають, під час карантину доїхати до роботи складніше, ніж зазвичай. Ми виходимо о пів на шосту з дому. Стоїмо по годині, півтори в очікуванні якої-небудь маршрутки, в яку можна сісти. Так як маршрутки беруть по 10 людей, ми по півтори години стоїмо, чекаємо, хто нас забере. Сьогодні ми їхали інакше. Ми вийшли на зупинку та поїхали в інший бік, на кінцеву. Знову ж таки стоїмо, чекаємо, поки хтось нас забере. І ось доїжджаємо до кінцевої, виходимо з маршрутки. І знову стаємо в чергу і чекаємо, щоб нам туди сісти. По 10 людей. Після роботи ввечері все продовжується точно так само, тільки навпаки. Тому і пішки, і на таксі, і на попутках. У штаті зоопарку 220 людей. 30 з них зараз знаходяться вдома. Екскурсоводи, контролери, білетери – ці люди пішли або за свій рахунок, або на вимушений простій. Є декілька людей, які працюють дистанційно. Хто може, ті, хто працюють з комп'ютером вдома. Хто далеко живе і може піти за власний рахунок, ті пішли. У кого час відпустки, ті у відпустці. Але все одно люди кожен день потрібні, тому що кожен день треба прибирати та годувати. Приймати відвідувачів зоопарк почне після завершення карантину. Вікторія Андрушків, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.